Тварини мають право на спокій. Активісти Дніпра із плакатами виступили проти контактних зоопарків. Зокрема, звернули увагу на той, що розташований в одному з торговельних центрів міста. Акція відбулася перед входом у центр. Організаторка Дар'я Малінова розповідає, про свою позицію хотіла заявити передусім батькам, які разом із дітьми відвідують контактні зоопарки. Наголошує, подібні заклади – це щоденна експлуатація тварин у неприпустимих для них умовах. Не можна просто замкнути всіх тварин, маленьких чи великих, у клітки або якесь приміщення, де вони не в зоні свого комфорту, і робити з ними все, що завгодно. Тварини дійсно не іграшки, щоб їх мацали так цілодобово, просто зранку до вечора, рандомні люди, які заходять сюди просто сотнями. І ну реально свою домашню тварину ви б не віддали, щоб її так мацали. Жодні контактні зоопарки не мають існувати, бо це жорстоко. Мені б дуже хотілося донести людям, що гораздо краще просто взяти свого дитину, відвести його за город, я не знаю, показати животних каких-то наших. Благодаря цьому ви гораздо більше прив'єте йому уваження і любви к окружающей среде. Адміністраторка контактного зоопарку у свою чергу зауважує, їхні тварини перебувають у хороших умовах, насильно з ними не взаємодіють. Тобто тварину можна погладити, якщо вона сама підійде до людини. По поводу розмірів вольєрів, у нас в Україні просто нет норм, нигде не описано, скільки должно быть. Поэтому старались максимально приблизить к среде обитания. Все животные ручные, не первое поколение рождены в таких условиях, то есть с человеком не на воле. В принципе, животным нравится. Они сами подходят, они сами хотят контактировать.